Від сторони з посади керівник Одеської податкової служби Наталія Чеботарьова вийшла на волю. За неї внесли заставу розміром понад 900 тисяч гривень. Гроші заплатили одразу після того, як суд обрав запобіжний захід. Тобто чиновниця навіть не встигла побувати в СІЗО. На Чеботарьову поклали додаткові обов'язки – прибувати за першою вимогою слідчого прокурора або слідчого судді, не відлучатися з місця проживання без дозволу, повідомляти про зміну місця роботи, здати закордонні паспорти та носити електронний браслет. Нагадаємо, чиновницю підозрюють у спробі підкупу прокурора обласної прокуратури. За версією слідства, Чеботарьова пропонувала йому 25 тисяч доларів щомісячно за сприяння у деяких справах.